Усе через чайник. Саме так в екстрених службах РФ пояснили пожежу у будівлі Міноборони. Остання розташована у центрі Москви, приблизно у 500 метрах від Кремля. Пожежі присвоїли другий рівень складності з 5 наявних. Відомо, що вогонь виник на 3-му поверсі та охопив 60 квадратних метрів. Звідти евакуювали працівників відомства, після чого загоряння ліквідували.